Швидко моя банда прийняла кешу в свою компанію, ніхто його не обіжає. Ось, ось він красавчик. А це мальчики, красавчики і між ними. Да? Що Таня? Таня випустила сьогодні перший день кешу. Хай тепер, друже, з вами. Що, я так поняла, що на дверях вам усім міста мало, так? Да? Що ти тут? Що ти ще тут? Ну що ви тут? Ну давайте, гуляйте, гуляйте. Ти що ніби скажеш? Я не мовчу, я тільки за вас і болтаю в останнє час. Єшечка, ти мене пробач, мені немає до тебе, коли обратитися, да? Все Таня новим птичкам уділяв внимание. Ну, все, вони вже привикли, вже знають, хто, що Таня їхня хазяйка. Да, лапочка ти моя халапочка, ти мій патріот. Ти моє мачо. Ти найстарший тут із них. Найстарший. старший. І ума в тебе більше, ніж у них усіх узятих, да? Привіт. Хорошо. Прошу, перестань. Він же щось скаже, так. Да? Чуєш, що каже щось. А ми йому не обращаємо внимание. Кешка каже. Чигешка. Арчі? А ну прикрати! Ти що? Він же маленький, ти ще з ним спиш. Тільки в різних клітках. Ну, в одній кімнаті спали. Ось о. Де він уже? Ну нічого. Вони не дуже кусаються, так? Да? Кішечка, красавчики ви мої мальчики. Гуляйте все, гуляйте, я вас люблю. Да, моя ти птічулічка. ну чув тебе крильце оце последнє время? Я думала, літом то жарко, що крильця так обвисло. Ну, вже ось ось яке время, і в нього так постійно болить, не болить, літає хорошо. Чи так воно й той? Ну тих же, то не так. І Таня вже заволнувалася, Одне тільки, з цієї сторони ні. Да? Красавчик, та я умру за тебе, ти що? Ти й так уже в мене за, ці, за це время два рази болів, но ну, Таня тебе спасла, з допомогою друзей. Все, пока-пока, привіт всім від нас. Мирного неба над головою все буде добре. Мало зараз він балакає. Ну, таке время. Я за них.